У Смілу поступово повертається тепло. Після вчорашнього розпорядження президента «Нафтогаз» почав подавати паливо до місцевих котелень. На ранок уже запущено більше половини з них. Решта працюють із затримкою, оскільки ще навесні від загальної системи їх відрізав облгаз. Аби відновити постачання палива, фахівцям довелося працювати ще з ночі. Крім того, від учора комунальники почали зливати воду з теплової мережі, щоб не допустити її руйнування під час морозів. До завтра тепло планують подати по всій Смілі. Ми живемо зараз в такому режимі надзвичайному, самі розумієте. Але справа в тому, що сьогодні у нас на кінець-то мають подати тепло. Вже наша котельня працює, але до нас ще тепло просто не дійшло. Ми дуже очікуємо, батареї заповнені водою, одним словом, робота розпочалася, ми це знаємо. Наразі включається тепло і 70% котелень вже запустилось, 6 шкіл, 3 дитини. Садочка, 3 лікарні, 25 будинків, навіть виконком на даний момент вже теплі батареї. Тому, чесно кажучи, це дійсно перемога.